більшість з нас є приписаними до бригад. Тому у випадку це ж чітко прописано. Якщо з територіальної оборони, вона кажуть бригаду, вона залишає територіальну оборону, іде все в бригаду. Більшість наших хлопців хочуть іти саме на передову, саме в свої бригади, бо там все вже свої перевірено, з хлопцями воювали в 2014 році. І ті, хто, наприклад, до бригади не приписані, ті, хто має там проблеми зі здоров'ям або інвалідність, територіальної оборони, наскільки я знаю, будуть менші вимоги до стану здоров'я. І багато хлопців мають роботу, дітей. Вони хотіли б частину залишитися, але більшість наших все одно йти одразу на передову свою бригаду. Що означає загалом на оборону, в першу чергу покладається зауваження на тих людей, які є вами потрібні? Територіальна оборона не повинна воювати проти армії. Територіальна оборона повинна разом з військовим забезпечувати на підсилення оборони. Вони повинні готувати територію до роботи збройних сил. Ті самі області, ті самі роботи з цивільним, надання першої допомоги. Так, звичайно, в територіальній обороні буде дуже багато бійців, в тому числі спецпризначенців, які мають бойовий досвід. І через це наша тероборона буде значно краще за їхню армію. Але взагалі так не повинно бути.